Мисливці та рибалки зійшлися на Прикарпатті за кілька днів до початку сезону полювання. 200 охочих змагалися у 8 дисциплінах, а поєднав їх куліш. До офіційного сезону полювання майже 2 тижні, а мисливці уже взялися за зброю. Стріляють не заради здобичі, а суто із спортивного інтересу. Окрім рушниць, вони взяли до рук вудки, канат і весла. Те, без чого любителям гучного і тихого полювання не обійтися. Облаштування цієї палатки, розкладання вогнища – це є корисний, потрібний для мисливця і також для рибалків. За звання кращого змагалися більше 200 учасників. І мисливці, і рибалки в однакових 8 дисциплінах – від стрільби до перетягування канату. А ще пояснювали, чим полювання відрізняється від браконьєрства. По-перше, ніж прийти в ліс і щось здобути, як ми говоримо, то треба спочатку виростити, захистити від браконьєрів, розумно полювати, підкормити. Аж потім уже можна це вполювати. Яке ж полювання без мисливського кулишу? Навіть до казана жінок не підпускали. Прекрасній статі відведена роль глядачів. Лише знімальній групі Сабитій розкрили секрет приготування цієї ароматної страви. Свинина може бути курятина, може бути. От. Досить велика частина сметани. От. І морква, цибуля і таке, і душу вкласти. Наскільки вдало вклали душу, оцінює прискіпливе журі. Це є десятибальна система оцінки вас. Значить, я тоді буду, але я буду пробувати тільки руками, та воно так і повинно бути. Та й немає. Ставлю сюди оцінку 9 балів я ставлю. Щоправда, бали на змаганнях для них справа другорядна. Головне для мисливця та рибалки – задоволення від процесу в справжній сезон полювання. Тарас Іванків, Наталя Фармус, інформаційна програма «Сабиття», Івано-Франківська область.